На часі ТНВ «Експрес». Цьогоріч Збройні сили України відзначають 26-ту річницю від дня створення. Професійне свято військових у Вінниці розпочали з покладання квітів до пам'ятного знаку Небесній Сотні та героям АТО і Меморіалу Слави. З 2014 року загинуло понад 2600 українських бійців і понад 9 тисяч отримали поранення. Для військових 6 грудня – звичайний робочий день, адже більшість їхніх побратимів нині у зоні проведення АТО на бойових позиціях. У школу пішли, але в холодні класи. Майже місяць у селі Агрономічне поблизу Вінниці не працювала школа. На вимушених канікулах діти були через погане опалення. Температура у класах ледь сягала 10 градусів тепла. На ремонт чиновники виділили 1 мільйон гривень, проте після відновлення навчання у деяких класах і досі температура нижча норми. Освітній процес у Бершицькому районі забезпечують 37 загальноосвітніх шкіл, 37 дитсадочків, 4 позашкільні навчальні заклади та профліцей. Нині тут триває процес оптимізації навчальних закладів, зокрема ліквідації малокомплектних шкіл та створення опорних. Наші кореспонденти відвідали 2 школи – сільську Лісничанську, що невдовзі стане опорною, та модернізовану Бершицьку. Місто над Бугом продовжує співпрацювати з проектом «Проміс». Відтепер вінницькі неприбуткові організації мають можливість отримати грант на проекти. Йдеться про ідеї короткострокового терміну – від 3 до 12 місяців. На реалізацію задуму учасник програми повинен мати щонайменше 30% власного фінансування. Решту коштів надасть заокеанська організація. На кожен проект заплановано від 20 до 40 тисяч канадських доларів. Загальний фонд грантових програм для Вінниці – 1,6 мільйона гривень. Цьогоріч до поліції від громадян надійшло більше 7 тисяч заяв про скоєння насильства в сім'ї. Майже у 88% випадків ініціаторами звернень є жінки, у 10% – чоловіки, решта потерпілих – діти. Відкрито 16 кримінальних проваджень, є справи доведені до суду. Переважно це нанесення тілесних ушкоджень легкого та важкого ступенів. Загалом масштаби проблеми важко оцінити лише за статистичними даними. У більшості випадків жертва приховує відповідні факти і не звертається до правоохоронних органів. Про психокорекцію та комплекси реабілітаційних заходів йшлося на міжрегіональній науково-практичній конференції, де вінницькі лікарі ділилися досвідом. За даними статистики, 121 мільйон людей різного віку, статі та достатку страждають на депресію. Майже 20% населення у всьому світі відчули цей стан на собі. Існують різні форми та симптоми захворювання. Всі вони забирають життєву енергію, підривають здоров'я, змінюють людину. Містяни продовжують вшановувати пам'ять відомих українських діячів. До Дня Збройних сил України історична спільнота зініціювала відкриття меморіальної дошки українському сотнику родом із Вінниці Семену Якерсону. Про ці та інші події детальніше у випусках телевізійних новин Вінниччини.